Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую груші на вині з горіхами. Візьмемо 3 груші, 3 столові ложки цукру, 200 мл білого сухого вина, 300 мл чаю Earl Grey, ціла куриця, 1 бадьян та 6 лимона. В кастрюлю виллімо чай, вино. Додамо 1 курицю, 1 бадьян, висипемо цукор та все добре перемішаємо. Потім додамо очищені груші та придавимо їх тарілкою. На сковороді розтопимо 1 столову ложку вершкового масла. Додамо 30 грамів меду. Дві жмені горіхів та 5 хвилин їх поваримо. Коли груші пом'якшають, наллємо у сковороду приблизно 200 мл рідини, у якій груші варилися. Вичавимо сік з половини лимона та зредукуємо її до консистенції сиропу. Груші нарізаємо віялом, прикрашаємо горіхами та сиропом. Щиро рекомендую цей десерт. От і все. Смачного та слава Україні!